Друзі, вітаю! Ну що, закінчився чемпіонат світу з футболу? Ліонель Месі чемпіон? З чим я вітаю збірну Аргентини, Ліонеля Месі особисто і всіх любителів футболу. З вами «Футбол на дивані» і це я, Денис. Друзі, це був неймовірний матч, мене просто перехоплюють емоції. Фантастична гра збірної Аргентини протягом 80 хвилин. Я вже готував свій спіч про те, як Аргентина впевнена, спокійно виграла цей Кубок світу. Але тут сталося щось неймовірне, щось дійсно вражаюче. І ім'я в цьому всьому – Кіліан Мбапе. За 2 хвилини Кіліан перевернув з ніг на голову цей матч. Саме після 80-ї хвилини цей матч перейшов у статус фантастичного. Таких фіналів я не пам'ятаю, а дивлюся їх з 98-го. Повноцінне домінування збірної Аргентини у першому таймі. Пенальті, який був, все ж таки, якщо перейти до розбору моментів, пенальті на Ді Марії був. Тут велике питання до Усмана Дембеле, який попався на найлегшому фінті, який може бути, на замасі. І потім він все ж таки підштовхнув, це видано одному з повторів, підштовхнув Анхеля Ді Марію. А Ді Марія, якому 34 роки, на досвіді, рухнув на газон. Ось і все. Пенальті 100% чистий, це не обговорюється. Ліонель Месі дуже впевнено його реалізував. Ну а другий гол – це фантастика. Як я і казав, Тео Ернандес заграється на чужій половині поля. І це сталося. Родріго де Пауль відібрав м'яч, віддав на Месі. А Ліонель однією геніальною передачею організував контратаку збірної Аргентини. Надалі. Розрізна передача, Ді Марія, 2-0. 2-0 і все, на цьому матч, в принципі, було закінчено. Ви всі бачили розгубленого Кіліана Мбапе, котрий, коли йшов на перерву, навіть не розумів, що трапилось. Збірна Франції за весь перший тайм не нанесла жодного удару по воротам аргентинців. Жодного. Навіть у бік воріт. Був один удар від Олів'є Жиру, але там було порушення правил. Ну, Дід'є Дешам. Все ж таки геніальна заміна від нього. Подвійна заміна. Коломуані та Маркус Тюрам вийшли на поле замість Дембеле і Жиру. Мбапе перейшов грати в центр атаки. Деякі спеціалісти бачили Мбапе у центрі атаки і гру команди без Жиру з перших хвилин. Але все ж таки, як можна не випустити головного бомбардира за всю історію збірної, забившого на цьому турнірі 4 голи на фінал? Ну, це просто нонсенс. Дід'є Дешам довірився досвіду. Він довірився тому, що Мбапе і Тео Ернандес зможуть розірвати свій лівий фланг. Він довірився Олів'є Жиру, який зможе поборотися з Отаменді на другому поверсі. Але цього не сталося. Збірна Франції була якась закомплексована. А от заміни справді спрацювали. Коломуані, особливо він, ну і Маркус Тюрам, звісно, також, дуже покращили гру збірної Франції. У другому таймі все йшло за сценарієм збірної Аргентини. Підопічні Скалоні спокійно розкатували м'яч в центрі поля, не давали нічого створювати французам, але порвалися у найдовшому місці. Отаменді, від якого Мбапе ще 4 роки назад тікав із центру поля, на цей раз протистояв іншому французу, але також не витримав. Він також не втримав свого супротивника і свалив на ньому.
І після голу Кіліана Мбапе, поки Аргентина відходила, сталася ще одна втрата. До речі, здається, Отаменді також втратив м'яч у боротьбі на другому поверсі. І Мбапе з льоту встановив паритет. 2-2. 2-2 і овертайм. І вже Франція на коні. Хочу зазначити роботу тренерів. Леонель Скалоні замінив Ангеля Ді Марію. Наскільки я розумію, Ангель просто не міг зіграти більше ніж 60-70 хвилин у цьому матчі. І вже ми побачили, що він почав не добігати. Більш детальний розбор матчу, я думаю, зроблю і все ж таки покажу, що там було насправді. Але лише одна заміна. На мій погляд, вихід Паредеса напрошувався десь хвилині на 70-75, щоб почати гасити навалу французів. Тим паче, коли на полі з'явився Коман, коли Франція пішла атакувати, Камавінга вийшов замість Тео Ернандеса. Зрозуміло, що Камавінга вийшов не на лівий фланг оборони грати, а насичувати центр поля. Тому що Коман, Мбапе, Коломуані та Маркус Тюрам – 4 форварди. Чуамені, Камавінга мали цементувати центр поля. І їм це вдалося, вони втисли Аргентину в свій карний майданчик. Ну а потім в овертаймі, коли Лео Месі забив, здавалося б, золотий гол для збірної Аргентини, і французи були явно подавлені. Але все ж таки був один гравець у складі збірної Франції, котрий не здавався. Ім'я йому Кіліан Мбапе. Кіліан Мбапе, який своїм хет-триком повторив досягнення, яке трималося з 66-го року. У фіналі чемпіонату світу між Англією та Німеччиною був хет-трик. І ось Мбапе повторив це досягнення. Більш того, Кіліан Мбапе забив 8 голів на цьому турнірі. Стільки ж, скільки і Зубастик Роналдо у 2002-му. Але, на жаль, для його команди це їм не допомогло. У серії після матчових пенальті Мартінес настільки був впевнений в собі, ось чого не можна було сказати про Уго Льоріса. Льоріс, котрий більш досвідчений, має бути більш впевнений в собі. Але ось якогось запалу саме в Уго я не побачив. А Мартінес, він давив на своїх суперників. Стадіон давив на суперників. Ну і два незабиті пенальті. Коман пробив на тому рівні, на якому голкіпери зараз беруть. Чого мені, до речі, пробив рівно так само, як Коман. І якщо б він не промазав повз ворота, то Мартінес брав і цей пенальті. Перед матчем я замислювався, хто найкращий голкіпер цього турніру. Претендентів було двоє. Все ж таки Лівакович свою дуель програв Аргентині, а ось Уго Льоріс та Еміліано Мартінес були головними претендентами, на мою думку. В принципі, і на думку експертів з FIFA, тому що Еміліано Мартінес після виграної серії пенальті, а ще до того після фантастичного сейву після удару Коломуані і виходу один на один, на останній хвилині зустрічі, 100% вірно отримав звання найкращого голкіпера турніру. Збірна Аргентини зробила це. Зробила це для свого капітана, зробила це для своєї нації. Якщо взяти найкращих гравців турніру, то Еміліано Мартінес отримав золоту перчатку, Енцо Фернандес став найкращим молодим гравцем, Ліонель Месі – найкращим футболістом турніру. 7 забитих і, здається, 3 гольових передачі. Кіліан Мбапе із 8 забитими голами став найкращим бомбардиром. В Аргентині існує релігія – церква імені Дієго Армандо Марадони. Від сьогодні у Буенос-Айресі, я думаю, започаткують нову релігію. Релігію імені Ліонеля Месі. Найкращого, найвидатнішого аргентинця в історії. І ще багато часу має пройти, щоб хто-небудь зміг перевершити його досягнення. На цьому у мене все.
Друзі, якщо вам сподобався фінал, натисніть лайк цьому відео. Напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося. Кохайтеся.